15 липня Верховна Рада України ухвалила постанову про проведення місцевих виборів у 2020 році. Як ми знаємо, вони відбудуться 25 жовтня. І в загальних рисах ми знаємо також, що вони пройдуть на новій місцевій територіальній основі. Ну а про деталі ми сьогодні говоримо з екс-директором Сумського центру розвитку місцевого самоврядування Олександром Харуженком. Сашо, привіт. Так, привіт. Таня, вітаю, дуже ціную твою глядачам. Експертну думку. І тому от, давай почнемо з того, що з 18 районів утворено 5. Ще, мабуть, не всі звиклися з цією думкою, і місцеві еліти, може, навіть комплексують з цього приводу. А от добре відомий ідеолог реформи децентралізації Юрій Ганущак сказав, що декоративними чи ефективними будуть ці райони, це залежить від того, які рішення прийме Верховна Рада. Ну і от рішення прийняті, от що можна, з чого можна почати? З одного боку, в мене експертна думка, але з іншого боку, я і впроваджував польовий етап цієї реформи, тобто ми і створювали нові громади, і так само впливали на рішення по формуванню нових районів. В принципі, ми це робили не просто там так, як захотілося, були чіткі методичні рекомендації урядові, згідно яких ми це все впроваджували. Але пішла реформа десь з кінця листопада, грудня минулого року, трошки іншим шляхом. І план А, по яким реформа планувалася, тобто зміни в Конституцію, а потім дороблення власне самої реформи в польовому етапі. Ну, ці от зміни в Конституцію трошки не вийшло. З різних причин, що будуть префекти, а не буде обласних адміністрацій. І не буде районних рад, не буде бюджетів, і повноважень майже не буде. А буде координація. Так набагато простіше. Так ми і робили. І відповідно, згідно тої методики, ну, ми змоделювали, Юрій Іванович, і я окремо, він окремо. Я бачив три великих райони і три з трьома центрами. Це Північ, Центр і Південь. Але оскільки самоврядування, скоріше всього, на районному рівні залишать. Ну, це дивно, нема правил гри зараз. Вибори оголошені, районні ради будуть обиратися, будуть голови районних рад, будуть офіси, будуть бюджети, будуть, мабуть, якесь таке дублювання. Мабуть, знову будуть і депутати. Я думаю, що партії висунуть, бо не можуть не висувати. Але ніхто не знає, які повноваження, які функції будуть в районних рад. Є постанова Верховної Ради про вибори, про яку ти сказала. Перед цим була постанова Верховної Ради про завершення адмінтереформи, про ліквідацію районів, про створення нового районного рівня, але за значенням кожної громади, яка входить в цей новий район. Тобто в Сумській області за результатом, за фактом оцих всіх шестирічних перетворень ми маємо 51 громаду і 5 районів. Ми будемо обирати сільських, селищних, міських голів громади, 51 громаду. Ми будемо обирати депутатів в районні ради і в обласну раду. Причому в районні ради ми будемо обирати тепер і в містах, колишніх містах обласного значення, таких як Суми, наприклад, яких ми ніколи районну раду в Сумах не обирали. Тепер от ми з тобою будемо, живучи в Сумах, обирати і районну раду, і обласну раду, і міську раду. На фінальному етапі реформи децентралізації вона була багато в чому девальвована, її цінність була знівельована саме двома речами. І з одного боку виборчим кодексом, який замість того, щоб там децентралізувати, він централізував, тому що роль партії зараз величезна, просто, ну, ми поговоримо ще про це. А з іншого боку, не була завершена правильна реформа децентралізації, тому що через невнесення змін в Конституцію залишили районні ради в укрупнених районах. Ну, тобто те, ну, проти чого ми боролись, що ми намагались нівелювати, ми робили сильні громади, крупні громади, з своїми бюджетами, з амбіціями, своїми стратегіями. Це залишили, але над ними збудували ще районний рівень, який типу весною буде зліквідований, коли будуть внесені зміни в Конституцію. Ну, у нас же в країні нічого немає більш там вічно, ніж тимчасово. Ну, а на чому будуватимуть свої бюджети ці райони? В тому-то й прикол, що не в бюджетному кодексі, не в податковому кодексі, там невідомо, що там написано з доходів своїх комунальних підприємств, які вони створили. Покажіть мені комунальне підприємство, хоч одне прибуткове в Сумському районі, з прибутків якого буде отримуватися районна рада. Ну, маразм, чесно, от бред. Ну, а от ми вже заговорили про те, що така наполеглива департизація навіть у цих найменших... Навпаки, партизація. Партизація, так. Найменших навіть у цих ОТГ, да? Навіщо це? Ми плавно тепер переходимо до виборчої системи. Тепер виборчий кодекс, який президент підписав позавчора, в п'ятницю, він вже вступив в силу. Мало того, що реформа децентралізації була завершена не децентралізацією, а якимось таким гібридом, так і ще
І наша класична історія повторилася, що перед кожними місцевими виборами в нас система змінюється кардинально виборів. Тепер ми маємо пропорційну систему типу з відкритими списками, хоча якщо вчитуватись, то реально з закритими списками. І оцими заниженими бар'єрами вбили практично самоврядування. Я зараз спробую двома словами пояснити, чому, як це буде працювати для тих, хто ще не розібрався. Бо зараз штаби, які працюють от в Сумах і в області... Як в тумані. Ні, вони розбираються. А, вже все ясно. Ну, ні, не все ясно. Багато що якраз не ясно. Люди розбираються і намагаються знайти, ну, по-перше, куди потрібно пріоритетно сили свої, да, інвестувати. Там, чи в міський рівень, чи в обласний, чи в районний, де влада, де гроші, да, ну, от куди тепер. Оце невідомо до кінця. Тому що карта ніби є, да? 51 громада з своїми бюджетами, з своїми мерами. Хорошо. Обласна рада, ну, більш-менш зрозуміло, да, там. А от з районним рівнем, за що він буде відповідати? З одного боку, формально ми получимо 5 великих районних рад, оцькі міні-обласні ради з головами, з якимись своїми, ніби впливовими людьми. Але бюджетний кодекс для них не передбачив зараз, ну, жодних надходжень. Ну, це позирі дуємо, а ефекту немає. Так. Ну, тому дуємо тому, що нема 300 голосів, щоб їх ліквідувати через Конституцію. А виборчий кодекс це все ще загнав, ще зробив його, ну, замість децентралізації і справді запуск нового самоврядування взяли під контроль національних офісів політичних партій і ключове обласних офісів ключових партій. Виборчий кодекс так круто прописаний, що створюється диктат не партії, а національного офісу і багато що на рівні обласного офісу політичної партії. Навіть в бюлетенях, які ви будете брати на виборах, буде написано, що висунутий обласною організацією такої-то політичної партії. Знаєш для чого? Тому що паралельно вводиться імперативний мандат, яким же ця обласна організація політичної партії потім матиме право відкликати будь-якого депутата, а там цілий список є причин. В тому числі за невиконання передвиборчої програми. Ну, повно за організованість. Да. Тобто диктат партії, причому партії, як правило, ну, це схоже на такий зговор, ну, на... Ну, як в бізнесі, коли перед тендерами, перед великою боротьбою. Така, да, корпоративна змова. За щось, да, є якась... Тільки тут політична. Да, створюється певний консорціум такий, клан, тільки тут політично. І це, коли подивитись там за голосування ж в другому читанні, всі ж проголосували, крім голосу. Всі. Тому що всім великим партіям це вигідно. От. І тому що ці бар'єри убивають місцеве самоврядування, і в рази збільшують роль обласних організацій партій. Просто в рази. Є певні обмеження, наприклад, 5% прохідний бар'єр потрібно набрати в межах одного, ну, виборчого округу для політичної партії. Але ті бар'єри, які, власне, вбивають самоврядування, це 10 тисяч виборців має проживати в громаді. І тоді включається цей механізм, ну, відкритих, типу, партійних списків. І 75 тисяч, ну, це нормально, більш-менш, якщо можемо толерувати, 75 тисяч – це коли виборців, коли проводиться, ну, двотурове голосування на посаду мера громади. Ну, окей, з тим більш-менш, але оці 10 тисяч, ну, це громади, ну, якого рівня, давайте подивимось. Ну, це Краснопілля, це Недригайлів, це там... Ну, зовсім дрібні громади, я ці 10 тисяч нічим не можу аргументувати собі. Тоді взагалі потрібно було в усіх громадах вже запровадити пропорційку, і хай би вже тренувалися всі. І відповідно, хто би там не отримав який мандат, під будь-якими причинами, завжди вони будуть знаходитись під загрозою відкликання. Угу. Все. От на цьому вбивається місцеве самоврядування. Навіть в тих громадах, де вже чітко там, ну, визначилась лідерська громада, самодостатня, яка знала, як вона розвиватиметься, тепер все це залежатиме від того, як вирішить партійний бос. Тому що громада – це перш за все люди, а серед людей є певна, ну, місцева політична еліта. Угу. І тепер оці місцеві політичні еліті
тут далеко навіть не потрібно ходити за прикладами. Можна взяти міського голову Сум. Там, як би я до нього, наприклад, не ставився, чи ти, да? Але от він перед цим вибором стоїть. І всі мери в Сумській області стоять перед виборами, від якої політичної партії йому йти на вибори. У них є опція йти самовисуванням. Він, мер, може йти самовисуванням, але мер без політичних штиків в Раді, він 2-3 тижні максимум протримається в Раді, його винесуть. Тому їм потрібно заводити свою політичну силу і обирати партію. Обирати насправді, ну, чесно кажучи, в Сумах це можна з 4-5, по області, можливо, 6-7. І потім меру все рівно треба буде ходити між капельками, да, да? В своїй роботі. Тому це не зовсім самоврядування. Самоврядування все-таки це коли громада продукує певну еліту свою, яка через свою активність, вона через проявлення лідерства, вона стає лідером в цій громаді і в ідеалі, да, проваджує якісь зміни. Тепер замість цього ми підберемо просто партійну номенклатуру, да, кого партія, ну, висуне і буде його контролювати. Там ще багато нюансів. Ну, можемо про Суми, наприклад, ще от наведу приклад. Зараз Суми. Да? От Суми створена постановою Верховної Ради, Сумська міська, нова вже територіальна громада, яку приєднані через постанову, приєднана Стецьківська сільська рада. Піщанська й була, тепер приєднана Стецьківська, Бітицька і Черничанська. Да, от територія, ну, по населенню місто особливо не змінилося, але територіально, ну, вдвічі збільшилось. От. Втіхую, особливо без обговорення з громадами, з самоврядуваннями, з асоціаціями, запровадили норму абсолютно брідову, що старости не обираються тепер. Можливо, це і зручно буде старост призначати, але коли йшов процес... Ну, типа, не прямий вибір, чи якось так там написано? Ні, процедура пряма. Міський голова пропонує, коли сформована вже рада і міський голова, він як член виконком. Ну, але ж міський голова, а не громада, да? Не громада. Міський голова пропонує когось, рада голосує, і він стає старостою, ну, як там спеціаліст якогось департаменту інфраструктури. Ну, це важлива фігура в житті громади? Ну, до сьогоднішнього дня була дуже важлива. Там, де старости справді працювали, там, де вони навіть обирались в багатьох областях. У нас були ВО в основному. А тепер це буде посадова особа, яка просто буде призначатися. І так само і звільнятися. Ну, це як начальник департаменту якогось. Ну, а ми трошки от Суми зачепили. А яка от ситуація буде, наприклад, у Тростянці, у Шостці, у Глухові? Там, ну, я ж говорила про місцеві політичні еліти, які от, ну, якось, от як їм тепер співіснувати, домовлятись? У Сумській області от обласна адміністрація не дуже комунікувала процес реформи. Замість того, щоб пояснювати, да, пропонувати якісь, показувати на сайті хоча б варіанти, як це буде все відбуватися. У нас це відбувалося все в закритому режимі, майже в закритому. Тому людям це так ніхто і не допояснив. Просто потрібно зрозуміти, що ми живемо в новій реальності вже, територіальній. І вибори будуть в новій реальності. Справді, як воно піде, я навіть сам боюсь. Є просто громади, які, ну, яких, думаю, все буде окей. Наприклад, створена Лебединська громада в межах району. Ну, тобто вони перейдуть в той будинок, в новий, і той бюджет району, який був, він, по суті, буде міським бюджетом, ну, збільшеним, да, і все. Так само в Шостці і в Криливці. Але багато громад, які створені, ну, в новому, унікальному, ексклюзивному форматі. Ну, от якщо ти про Тростянець запитуєш, ну, це громада, яка більшу половину взяла Тростянецького району, плюс Солдатське, Великописарівського району, до них захотіло приєднатися. Це нове утворення. Ну, як вони будуть жити? Ну, ризик є. Ризик в чому? Ризик в тому, що якщо там кожне село або не буде більшості, наприклад, чітко сформованої в міськраді, або буде обраний інший мер, не дай Бог, або щось піде не так, то, боюсь, ця громада повторить
історію Киріковки якої-небудь або Груні. Угу. Коли на старті нібито громади із грошима, із амбіціями, із усім. Тростянець показував дуже такі класні ідеї. А коли обрали в Киріковці, в Груні лідерів, які ну не ті, відверто, не ті, ті, які громаду не створювали, ті, які просто ну математично виграли, уже коли вибори йшли. Да? Все, вони не знали, як з цією громадою далі бути. Так воно, вони збанкрутували, вони є, по суті, банкроти. А по Тростянцю душу, ну, це виклик і для мера, якого переберуть, сподіваюся, і для депутатів. Потрібно переписувати наново стратегію громади. Потрібно ці всі території дуже швидко інкорпорувати в міське середовище. Вони готуються до цього, тобто створюються. Ну, це зовсім інші виклики по логістиці, по пасажирським перевезенням, по роботі з аграрним цим всім величезним бізнесом. Тому що раніше це було, я як занурився в цей аграрний бізнес, це жах просто. Це реально десятки мільйонів гривень в кожному районі несплачених не податків. Не просто вкрадено, це несплачених податків. Ну, земля як ресурс працювала на тіньовий ринок, на мафію. Вона на мафію зараз працює, а земля має працювати на громаду. Я не жартую, це реально в Тростянецькому районі. Я дивився там не дуже відкритий звіт земельної комісії районної ради. Він в мене є з фотографії, можу показати. Тільки за їхніми підрахунками, хоча вони, я думаю, багато що там не врахували. 20 мільйонів просто недоотримано за минулий рік. Земля – це також спроможність. Ну, як ресурс спроможності, так. Для нас це основний ресурс. Ну, для громади маю на увазі. Зараз державні землі, які через геокадастр давалися в оренду великому бізнесу, і гроші відповідно йшли під дуже там під 3% орендувалося річної плати від нормативної грошової оцінки. А є на півночі, є в нас райони, де під 23% орендуються. Ну, тобто, ну, я тобі наведу приклад. В Тростянецькому районі, наприклад, районну на минулий рік в районний бюджет зайшло від оренди державної землі 9 мільйонів 500 тисяч, там щось з хвостиком, під 3%. А якби Бова, наприклад, рік назад все це отримав, переоформив договори з кернелами, там оці дружби нові, ці всі оці фермера, оці всі хитрі ребята, які заробляють мільйони і не платять практично нічого з податків. Ну це правда. То, що там дають на садочки школу 100 тисяч, це знаєш, це виглядати там великими цими меценатами, мене це бісить просто. Ребята, платіть податки. Якби це Богова переуклав ті договори там, хоча б під 12%, я не кажу вже там під 20%. Вони, це не 9 мільйонів було, це було б 29, а може і 39. Відразу, це навіть, а ще до 30% необлікованого всього. Да, десь до 40, може, відсотків, ну 30, а пасовищ так 90% використовується взагалі без оформлення всього. Тому це виклики величезні для наступних лідерів. Ну, а от які ще, скажімо, такі ризики, про які от мало хто взагалі уявляє, що вони можуть бути от, в зв'язку з цим, з цими виборами? Те, з чим я 2 роки намагаюся достукатись до самоврядування, до якихось патріотично адекватно налаштованих політиків, які там не хочуть там накрасти і втекти звідси, а хочуть тут жити і, ну, і померти, дай Бог, колись, не скоро. Я от їх переконував, що потрібно всю до кінця. Я не знаю, як зараз це юридично зробити, тому що ці райони вже ліквідовані і формально їх вже немає. РДА продовжують працювати до окремого розпорядження Кабміну, райради продовжують працювати до завершення своєї природньої каденції у листопаді. Але вони власниками є майна, зокрема центральних районних лікарень. Да. І я от рекомендував би зараз, можливо, через це інтерв'ю там звернувся б до всіх. Бажано всі, віддайте все районне майно, яке у вас зараз є, громада. Я чому і не хотів, наприклад, то створювати Роменський район? Тому що в самих районах проблем немає. І Роменська районна центральна лікарня – це власність міста. Там все окей. Це одна з найкращих лікарень. Там все нормально. В них є свій районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Окей, він і буде в них в районі. Ну чим думає там Недригайлів, оці всі громади навколо Недригайлова, Липова долина. Тому що це все власність районних рад оцих. І воно зараз все хвостиком перейде на баланс Роменського району, Роменської райради.
Роменська рада точно не буде перейматися лікарні в Недригайлові, де їм буде наплювати. Абсолютно, їм буде наплювати і на Липову долину, і на Дригайлівську ЦПМСД, і на Недригайлівську лікарню. От, і так кругом, і так в Бурині, і так в Путівлі, і так в Криливці, і так в Лебедині, так кругом. Я цього не розумію. Я от десь три тижні тому Краснопілля нарешті взяло зараз друге після Бови, взяло центральну районну лікарню собі на власність уже Краснопільської громади. Зараз статут переголосовують і документи переробляють. Це вже буде селищна лікарня. Це важко, ніхто ж не каже. Ну, в НСЗУ, в принципі, непогані умови зараз їм створила. Вони цей рік вони ще непогані кошти будуть отримувати, навіть за ті послуги, які там неякісні. По інерції. Ну, очі закривають, іще, скажімо чесно, там, на якість всього обслуговування. Тому от це все майно треба взяти. Тоді для депутатів районних рад у них не буде цього вибору, да, там, щось закривати, чи вбивати, чи десь щось скорочувати. Ну, а громади навпаки не будуть наступний рік торгуватися там, з кимсь про щось. Забрати оце треба до кінця літа, все майно на громади. А ми можемо сьогодні говорити про якість тих кандидатів, ну, тобто, кого саме партії от висуватимуть? У нас достатньо, ну, нормально, скажімо, адекватних, сучасно мислячих людей, які б могли стати депутатами і, ну, хоч щось робити от в таких от складних і незрозумілих. Я думаю, да. Та, знаєш, це популярна умовах. Тема, що не вистачає людей. Оця реформа, добре, що вона пройшла процес добровільності. Так, да, ми намучились. Я там провів більше, наверное, 120 громадських слухань. Да, це було складно. Та це було на якомусь етапі вже мандец. В мене кидали і кеди, і портфелі, і багато що було. І погрожували, і до сих пір погрожують, між іншим. Дзвонять і погрожують. Це все було. Но цей же етап, добровільність, він же дав можливість народитися місцевим елітам. Лідерам. Ну, правда, вони є. Просто ми їх недооцінюємо. Ну, лідери ці є. Ми їх 3 роки прокачували. Останні 2 роки возили в Європейський Союз. Я от мерів возив в Австрію, там ми возили їх, дивилися, як ці системи працюють, каналізаційні і водопостачання. Там в Польщу возили по бізнесу, в Німеччину по транспорту. Ну, ми наскільки їх в Литву, там, в Америку, в Канаду навіть той рік. Ну, тобто це на... Тобто ми їх прокачали. Вони, якщо це був 16-й рік, якщо ти відео піднімеш зараз, оці перші громадки, коли ми з Марченком їх збирали в залі, вони отак всі сиділи і боялися голову підняти. Ну, через рік вони сиділи вже борзо, і начальників департаментів вже могли послати. А тепер вони потрапляють в ту саму ситуацію, оцю, що будуть вони от, ну, не самостійні. Ну, будемо сподіватися, що цього не трапиться. Таня, це єдина реформа, яка наша національна. Єдина реформа, яку ми провели не під тиском МВФ, не під тиском Світового банку, не під тиском Мінського процесу, не під тиском Москви, Брюсселя. Навіть в угоді про асоціацію з ЄС цього немає. Це єдина національна наша реформа, яка розробилася тут Ганущаком, Ткачуком, Негодою і впроваджувалась нами ж тут руками. Як ковід вплине на ці вибори? От це буде актуальним якимсь чинником? Кодекс, це що проголосовано, там я не пам'ятаю, як це звучить, але там передбачено поза кодексом доручити Центральній виборчій комісії, якось так написано, можливість проводити експерименти в окремих областях із технічним голосуванням. Для демократії більше загрози є зовнішні, ніж внутрішні. Наскільки от можливі маніпуляції, от якісь виборчі? Зміни в виборчий кодекс, які були внесені, там вже були внесені зміни в кримінальний кодекс і в кодекс про адмінправопорушення. Mm-hmm. А справді процедурно у нас, мабуть, одне з найкращих законодавств зараз в Європі – виборче. Тому жартувати з законом, оці всі маніпуляції робити, я в це вже не вірю. Такі маніпуляції і шуточки можливі на самих дільницях, не під час підрахунку, на самих дільницях, коли, ну, я ж ці вибори проходив, коли я ставав депутатом, ми ловили тут на 9-му мікрорайоні, на 10-му. Ну, маніпуляції, скажімо так, в чергах, коли багато людей на дільниці, коли це столпотворення, і ти даєш свій паспорт, да, ну, каруселі, ще один із підвидів цих каруселей, і тобі дають бюлетень за тих, хто точно не прийде, бо перед цим було проведено соцопитування і знали точно, що хтось не прийде. Тому 5-7% оцієї технології, вона брудна, ну, сітки ці так звані в сумах. Угу. Мабуть, воно ще зможе і працювати.
Але це кримінальне правопорушення, і за це реально можна сісти буде. Це буде голосування за партію, кандидата від партії, чи все-таки за кандидата? Дуже гарне питання. Кандидати, мабуть, на будь-який рівень мають давати якісь смисли. А там треба буде за партію, там будеш дві колонки за партію, і потім ти шукаєш ще свого. Тому треба буде... Не шукаєш свого, а номер свого ставиш. Тому якщо поляки 30%, ну вважаю, що в Україні буде 15-20% мінімум буде недійсних бюлетенів. І це знову загроза. І це також мінус. Тому оцей серпень-вересень треба ЦВК, всім проєктам технічної допомоги, громадським оцим. Потрібно кампанію проводити, пояснювати, як правильно голосувати. От в чому загроза може бути. Не в тому, що хтось свідомо. Просто хтось свідомо може використати потім от... Плутанину, ну це нове виборче законодавство, воно дуже складне. Такого складного в нас ще не було ніколи. Нам з тобою буде важко. Та-да, тут ну, треба роз'яснювати. Реально важко, тому що ми в Сумах будемо голосувати, да? Ну, хто нам цікавий. Ну, спочатку мер там, да? Мер, ну, міськрада, можливо, ми напряжемось, бо когось знаємо. Райрада, воно чесно, мені вже буде, ну, не то, ну, просто однаково. А обласна рада взагалі мені не цікава. На мера, я думаю, будуть голосувати конкретно за людину. Тому що, ну, це ж менталітет такий, ну, це ж... І це, між іншим, круто. Ну, да. Якщо голосують за людину на мерах за прізвище, це ми європейці вже, все, це круто. Круто. А там як... А далі вже це межа можливого. Наскільки ця людина зможе через медіа, через боротьбу політичну довести, що не тільки він, а ще й політична сила його. Ти не просто мер міста, ти лідер самоврядування цієї області. На минуточку. І маючи інструменти, асоціації зараз, маючи інструменти, та є багато інструментів, що я не буду зараз уже здавати там ці всі. Ну да. Це будуть теми наступних розмов. Дякую. Мені було цікаво. Тобі дякую, Тань.